Меморіальну дошку в'язням нацистського концтабору «Шталаг-323» відкрили у Тернополі. Знаходився табір на території сучасної вулиці Бродівської. У період його існування в нашому місті з липня по листопад 1942 року сюди перевозили французьких та італійських військовополонених. 22 червня 41-го року почалась радянсько-німецька війна. І в Тернополі на території військової частини був організований перший табір для червоноармійців. Тут вони перебували до 42-го року і потім були евакуйовані в табори Німеччини. Натомість на їх місце прибуло від 800 до 1200 французьких військовополонених. Відкриття цього пам'ятного знаку – це лише початок. Я думаю, що тут повинен бути облаштований справжній сквер. Можливо, тут має бути в формі теплушки або іншого пам'ятного знаку, який би символізував депортацію всіх і українців, і перебування тут військовополонених. Подія дуже важлива для Франції. Я дуже підтримую цю ініціативу. І я надіюсь, що ця наша перша зустріч дозволить співпрацювати в інших галузях. Встановили меморіальну дошку неподалік залізничного мосту, що веде на вулицю Заруткою.